Близько 6:30 ранку двоє киян, батько та син, приїхали на одеський ринок 7 кілометр. Ішли по дорозі, з собою несли дві сумки. Біля цього пішохідного переходу на чоловіків чекала бандитська засідка. Момент нападу зняли на телефон очевидці. Нападники на двох мерседесах силою забирають жертви сумку. Лунають постріли. Злоумисники ззаді на автомобілі завершили наїзд на одного із чоловіків. И также применили огнестрельное травматическое оружие, ранив второго мужчину. Вся эта ситуация произошла очень быстро, в пределах 40 секунд. На великій швидкості потужні авто рвонули до найближчого виїзду з ринку. По дорозі банда зносить торгову палатку та шлагбаум. Они подъехали к воротам и фактически выбили шлагбаум, потому что наши службы тут же объявили чрезвычайное положение по рынку, сразу же закрыли все ворота, автоматически опустили шлагбаумы, но они, конечно, выбили шлагбаум и выехали сразу же. Медики, що чергували на ринку, розповідають, старший із постраждалих відбувся розбитою головою та порізами. Його сину пощастило менше. Юнак, як міг, боронив сумку з грішми і за це отримав більше 5 куль. Одна на виліт пробила парубку долоню. По приїзду ми бачили двох постраждалих, один з множественними огнестрельними раненнями, істікаючи кров'ю. Було багато огнестрельних ранень, травматичним оружием, в голову, в туловище, в ноги. На ринку подейкують, у вкраденій сумці було аж 3 мільйони гривень. Офіційно таку цифру не підтверджують. Самі жертви нападу заявили поліції, що було в сумці, не знають. Чоловіки начебто лише перевізники, а власники вкраденого – столичні підприємці. Тож, вочевидь, цей детектив матиме розвиток.